Вітаю всіх, хто приєднався до каналу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас сьогодні працює в прямому ефірі Володимир Гординський та Оксана Фіновська, перекладає мовою жестів. Тож, електронне декларування мало б завершитись до 1 квітня, але його продовжили до 1 травня. Та вже сьогодні можна ознайомитись багатьма деклараціями, ну, маю на увазі електронними, наших державних службовців і взагалі тих, хто мав декларувати свої статки за минулий рік. Сьогодні якраз ми в прямому ефірі будемо говорити про ці декларації, що в них можна побачити і чи не стали вони черговим шоком для суспільства, як це було наприкінці минулого року, коли запрацювала система декларування електронного, і ми побачили статки за 2015 рік. Ну, спочатку представлю вам наших гостей. Отже, до нас завітали Олексій Голеншин, громадська організація Комітет моніторингу діяльності органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Альона Береза, голова громадської організації «ЖАР», це жіночий антикорупційний рух, правильно? Так? Віктор Чиж, завідувач сектору комунікації управління Державної фіскальної служби у Хмельницькій області, та Олег Черненко, координатор руху «Чесно» в Хмельницькій області. Добре. Ну і хочу нагадати всім глядачам, що в нашій студії працює телефон, можете в прямому ефірі зателефонувати, задати питання, а можливо висловитися з цієї теми за номером 619060. Але перед тим, як перейти до обговорення, давайте подивимось сюжет інформаційної служби «Поділля Центр», який був присвячений якраз електронному декларуванню. Вони відомі в області лікарі. Люблять великі будинки, землю біля Дністра. Дехто володіє катером, а дехто – екскаватором. Роки невтомної праці, роки сподівань та позитивних змін. Серед лідерів за статками – родина головного лікаря Хмельницького госпіталю для ветеранів Оксани Бочкарьової. Вона – власник двох ділянок, торгової площі на 500 метрів квадратних, плюс квартири на 100 квадратів. А ще володіє землею у Хмельницькому районі. У 16-му році пані Бочкарьова позичила третім особам майже 280 тисяч доларів, тримає більше 630 тисяч гривень та 25 тисяч євро кешу. Чоловік лікарки, головний еколог області Сергій Вавренчук, теж не бідує. Окрім трьох ділянок у Хмельницькому, земель у Ходаківцях, Стувчинцях і навіть у Євпаторії, має два будинки в обласному центрі, тримає під матрацом 35 тисяч євро і більше мільйону гривень, та має ще й екскаватор. Хоч і не головний лікар, але найголовніший медичний посадовець області. Директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Власник будинку у селі Мукшаки Тайгородська, що до минулого року називалося Жовтневе. Ця місцина неподалік від притоки Дністра у Кам'янець-Подільському районі. Площа оселі майже 400 квадратів. Наявність престижного маєтку Яків Цуглевич пояснив ще 3 роки тому громадським активістам. Мовляв, будиночок придбав за кошти брата – московського бізнесмена. В Москві живе і працює в Москві бізнесмен. Не в Держдумі. Якщо ви хочете знати, в Службі безпеки України все є. Ви можете знати, зайти і знати. Водний простір головний медик Хмельниччини, судячи з декларації, розсікає на катері. За 16-й рік Яків Цуглевич отримав досить скромну зарплату, ще скромнішу пенсію та геть символічний гонорар. Натомість під матрацом медичний посадовець тримає 340 тисяч гривень, 20 тисяч євро та 45 тисяч доларів. Гривневі та доларові заощадження є і у його дружини Дзвенислави Цуглевич. Також у неї незавершений будинок площею більше як 300 квадратів. Надто відстає від чиновника за заможністю і головний лікар психіатричної лікарні номер 1 Володимир Демчук. З дружиною вони володіють 2 квартирами та 2 гаражами у Хмельницькому, земельною ділянкою у Скарженцях, Рудківцях та 2 ділянками у Хмельницькому. Також у подружньої пари 4 легковика. Під матрацом на двох – 25 тисяч доларів. А ще минулоріч головний психіатр придбав дім більше як за 800 тисяч гривень. Головний лікар Хмельницького міського перинатального центру Андрій Ропотан задекларував незавершений велетенський дім аж на 1000 квадратів в обласному центрі. А очільник Хмельницької міської лікарні Володимир Розгонюк, окрім зарплати, у 16-му отримав подарунок за 196 гривень. Окрім того, минулоріч родина Розгонюків придбала транспортний засіб вартістю 860 тисяч гривень.
А ще всіх очільників медзакладів краю об'єднує не надто велика зарплата. Нагадаю, строк подання декларацій продовжено до 1 травня. До речі, громадську медичну раду, яка мала би здійснювати суспільний контроль за діяльністю царини охорони здоров'я, очолює теж посадовець, шеф хмельницьких ескулапів Борис Ткач. Ну, ось такий сюжет виходив на каналі «Поділля Центр». Наскільки мені відомо, журналісти і надалі будуть продовжувати інформувати громадськість про ті декларації, які декларують наші чиновники. Ну, у мене перше запитання до Віктора Івановича. Окрім електронного декларування, триває ще, ну, так би мовити, просто в народі говорять, паперове декларування – це те, що було раніше. От є якісь, мабуть, вже проміжні підсумки? І взагалі, чи є за оцими паперовими деклараціями в нас, ну, люди, які заробили більше мільйона? Дякую. Хороше запитання. Тим паче, що в Україні та, власне, і в області декларування доходів – це свого роду тренд. Про нього говорять не тільки от на нашій передачі, але й на кухнях, тобто в побуті. Ну, людей цікавить, хто скільки заробив. І якщо говорити про фіскальну службу, то її цікавить, яким чином це зароблено, в який спосіб і чи сплачено з отриманих статків податки. Тому що, якщо говорити про електронне декларування, то фіскальна служба частково через доручення НАЗК зайнята в цьому процесі. А що стосується кампанії декларування доходів та майнового стану, яка триває з 1 січня і закінчиться 3 травня, ну, майже одночасно з електронним декларуванням, то на Хмельниччині вона цього року проходить досить активно. Це про це свідчить і кількість декларантів. На сьогодні вже їх число сягає 6500 чоловік, і кількість задекларованих ними доходів – це 340 мільйонів гривень. Це досить значна. Це загальна сума. Да, така. Загальна сума досить значна. Якщо говорити про… Мільйонери є в нас? За підсумками є мільйонери. В нас, ну, на сьогодні мільйонні статки взагалом. Це близько 12 мільйонів гривень задекларували 5 подолян. Вони отримали доходи від продажу рухомого і нерухомого майна, від здавання майна в оренду і за рахунок спадщини. Тобто результати проміжні, але вони свідчать про те, але, що... Але, наскільки я розумію, люди... поки що ви, мабуть, не можете сказати про те, от хто ці подоляни, ну, там, до прикладу, це... Чи є це якісь посадовці, так? Начальники управління? Поки це ще такий оперативний процес, і ми бачимо тільки число, а кількості ще більше люди не ідентифіковані. Пане Олеже, до вас запитання, тому що я знаю, ви навчали, так би мовити, тих, хто має подавати електронні декларації, їх подавати, і були проблеми з системою, так, електронних декларацій. Чому так виникло, все ж таки, на вашу думку, що продовжили оцей процес подання декларації? Тому що на сьогоднішній день ми не можемо говорити про всіх, хто мав подати, побачити ці декларації, бо ще не всі подали їх, так? Ну, як ми бачили в останні дні, буквально там в останні тижні, прогнозовано, знову ж таки, система не працювала, і декларанти навіть при всьому бажанні, навіть казали, вночі вставало, в 3 часи ночі, хто хотів заповнити, не могли подати, і, ну, насправді, коли кажуть, що система не витримує навантаження, хочеться згадати банківські, ну, банківські системи. Ці електронні системи. Хочеться, так, згадати соціальні мережі Facebook, які витримують там до мільярда одночасно і нічого не висне. От, насправді. І дуже цікава відбулася підміна понять, що це погана система декларування. Система декларування насправді хороша. І вона була розроблена, ну, спеціалістами, але після того, які передали державі у користування, отут почались проблеми. Ну, питання, чому і чи буде за це хтось покараний. Я зрозумів. Пригадуєте, як запрацювала електронна система, це сталося минулого року, і ми побачили всі декларації багатьох чиновників за 15 рік, і тоді був шок. Так? Зараз начебто такого шоку вже немає, начебто всі звикли. Я, ну, я не знаю, як це пояснити, але знову ж таки про це говорять. І говорять в основному про що? Про те, що багато хто, згідно електронної декларації, тримають свої гроші, як ми любимо говорити, під подушкою. От ваша думка, наскільки це нормальне явище, коли посадовець, ну, не буду говорити якого рангу, але разом з тим державний службовець тримає чималі заощадження. Ну, до прикладу, давайте наведу приклад
візьмемо найвищий, один з найвищих рангів нашої області, голова Хмельницької облдержадміністрації. Так? Що Олександр Олександрович Корнійчук задекларував, а задекларував він саме готівки, має на увазі, яка не в банку, а в нього зберігається, це 100 тисяч доларів США та 6 мільйонів гривень. Тобто це ну, майже 9 мільйонів гривень він десь не знаю, в сараї чи в банці трьохлітровій тримає, чи десь під подушкою. Чи нормально це, на вашу думку? Ну, хочеться сказати, от, наприклад, про того чиновника, про якого ми почали говорити, він зберіг от свої збереження, тому що я перевіряла і 15-й рік, і в цьому році готівка в нього зберіглася 100%. Тобто це ті самі цифри. Тобто він їх не витратив? Ні, він не витратив. І що можна сказати, що от кошти розміщені на банківських рахунках, в нього також збільшилася сума, було 62 тисячі гривень, зараз більше 100 тисяч гривень. Так само от про дружину пана Корнійчука можна говорити. В неї так само збільшилися на рахунках банківських кошти. Зараз це 640 тисяч гривень, а було близько 300 тисяч гривень і плюс 50 з копійками тисяч гривень. І готівка в неї аналогічно в гривні зберіглася. І дуже цікава стаття була, це кошти позичені третім особам, тобто ну, в простонароді це так, боргування, але це 120 тисяч євро, тобто це шалені кошти. І що саме цікаво, вони один знаходився на біржі, дружина не працювала, а отримала тільки дохід від відчуження в 2015 році майна. Хоча в цьому році вона дуже різко стала отримувати дохід від підприємницької діяльності. І це доволі немаленькі гроші. Це 816 тисяч, так? Так, при тому, що в неї було 100 чимось тисяч в минулому році тільки доходу. Тому досить цікава декларація, ми за нею слідкуємо і будемо її детально ще перевіряти. Це так, перші накидання. Взагалі узагальнити, ну взагалі треба почати із народних депутатів, можна так сказати, тому що найбільше готівки там. Якщо законодавці, законотворці не довіряють банківській системі, то як тоді простий громадянин може довіряти банківській системі і вкладати от свої гроші? А ми знаємо, коли вони в банку, вони працюють на країну. Як би там не було, вони все рівно забезпечують потоки. Коли ця готівка лежить під подушкою, вона нічого не приносить. Вона просто є в людини. Ну, людина легше, напевно, що спить. Тому це негативно, на мою думку. І дані посадовці, вони показують негативний приклад. І цей негативний приклад, на жаль, на 16-й рік він не змінився. Тому що я перевіряла ті декларації, які ми перевіряли, тенденція не зменшилася. Деякі, видно, користувалися своєю готівкою трішечки, запаси зменшилися, в деяких випадках і збільшилися. Тому, мені здається, це досить-досить негативно. Олексію, ваша думка. Ну, я би сказав би трохи інакше би. Я би повернувся би на рік назад. В цій студії в нас був ефір, чи шокували нас ці декларації. І однозначно рік тому назад Україна, вона так би мовити, здригнулася від тої кількості готівки, яка є у державних службовців, у людей, які переважно більшість свого трудового часу проводять на державній службі. Однак, ще один рік тому назад ми казали про що? Що запровадження електронного декларування – це лише перший крок у тривалому шляху з боротьби з корупцією. І мають бути інші кроки. І за цей рік ми не бачимо інших кроків зі сторони органів державної влади. Оскільки, так, зараз державні службовці, депутати усіх рівнів, вони задекларувались. Суспільство чекає аналізу цих декларацій не від подібних громадських активістів, які присутні тут в студії, а від профільних антикорупційних органів та Державної фіскальної служби. Оскільки в нас є одне питання – джерела походження і законність цих коштів, чи сплачені податки. А в нас зараз йде абсолютно інша дискусія.
Вона йде про те, чи зберігають вони ці кошти в банках, чи не зберігають. Хто має декларуватись? Державні службовці, посадові особи, громадські активісти, будь-хто. Але жодним чином не йде розмова про те, аби хоча б одного корупціонера спіймали і показали усю цепочку надходження його грошей до трьохлітрової банки і продемонстрували, що ці кошти отримані в тіньовій економіці, і податки з них не сплачені. Ось цього очікує суспільство. Це наступні кроки, наступні логічні кроки по е-декларуванню. І ми чекаємо цього. І ми чекаємо цього від антикорупційних органів та від Державної фіскальної служби. Але, на превеликий жаль, сьогодні цією роботою, на моє переконання, займаються виключно громадські активісти і ніхто інший. Я зрозумів, але разом з тим ми наводили приклад, в кого скільки грошей під подушкою, так би мовити, да, але інші приклади. Дивіться, в нашій країні якось так воно звикло, що всі тримають гроші вдома. Так, заможних людей не дуже люблять. Але це добре, коли країна має велику кількість заможних людей. Це добре. І які не приховують те, що звичайно. Вони заможні. Однак, питання до державних службовців та посадовців, дорогі мої друзі, а ви поясніть, звідки ви взяли ці шалені статки, перебуваючи усе життя у бюджетній сфері. І продемонструйте, що ці кошти зароблені з закону і з них сплочені від відповідні податки. Це наступний крок. І ми його чекаємо. І сьогодні держава його не робить. Чомусь не роблять. І цим займаються тільки громадські активісти. І вдяку цьому громадські активісти мають самі декларуватися. Ну, це якесь знущання над країною і знущання над людьми йде. Замість того, аби реально, ефективно боротися з корупцією. А в чому заключається знущання над громадськими активістами, якщо нічого тут такого страшного немає? Будь ласка, задекларуй те, що ти там отримав прибуток за минулий рік. Давайте я. Два слова. Що таке громадський активіст? Громадський активіст – це людина, яка має основне місце роботи, відпочиває та віддає свою силу, енергію в позаробочий час. Ось. І такі люди, вони моніторять ці декларації, виводять чиновників на чисту воду. І в якості дяки за ці дії, які мали би робити антикорупційні органи, вони зараз мають самі декларуватись. Для чого? Оскільки в громадському секторі немає ні копійки бюджетних коштів. А тому апріорі неможлива корупція. Вона просто неможлива. Суть електронного декларування зводиться до боротьби з корупцією, а не до боротьби з громадськими активістами. Ось. І тому ми зараз хочемо побачити дієві кроки боротьби з хабарниками. Але суспільство так само цікавить питання, а за рахунок чого живуть громадські активісти? За рахунок того, за рахунок чого живе і все інше суспільство. В нас сьогодні суспільство виживає. Хтось працює офіційно, хтось змушений в нас Хмельницькому стояти на ринку неофіційно і інші подібні приклади. Ще раз наголошую на одній думці. Громадський активіст – це не є посадова особа, яка має вплив на прийняття державного рішення або на розподіл бюджетних коштів. А саме тому він не має жодного стосунку до корупції в бюджетній сфері. А тому і нелогічно питати його на цьому етапі щодо е-декларування. Ми маємо, все суспільство має вимагати сьогодні від влади дати відповідь. Оці ж шалені статки, вони зароблені в законний спосіб і чи сплачені з них податки. Допоки немає цієї відповіді, ми не можемо йти до наступного етапу. А наступний етап – це тотальна подача декларацій всього суспільства. Це можливо, до цього потрібно прагнути, але ми не маємо маємо йти крок за кроком. Перший крок – декларація чиновників,
їх аналіз, перевірка, а далі все суспільство. А сьогодні ми стрибаємо, і де переслідування громадських діячів, громадських активістів. Давайте перестрибнемо на Альону Березу, вона хотіла сказати так. Питання в тому, що от дані ніби нововведення, вони просто відводять от акцент людей від декларацій, електронних декларацій посадовців і чиновників. Тому що в нас говорять, перше, про декларування антикорупційників, друге, в нас говорять про те, що не працює сайт. І він дійсно, він після 1 квітня, до речі, близько тижня абсолютно не працював. На нього заходиш і освітлюється помилка. Він і зараз не дуже нормально працює. Ну, сьогодні він вже працював, в принципі, але нас виручає дуже хороший ресурс декларації київських хлопців, антикорупційників «Бігус». Є такий громадський діяч, і він нас виручає, тому що там автоматично, як з'являється декларація посадовця, вона зразу підтягується. До речі, ці хлопці виявили, що коли був оце зависання системи, що деякі декларації взагалі зникли з цієї системи. Тому ми говоримо про все абсолютно, але ми не говоримо про одне. Ми не говоримо про те, що декларують в 16-му році, на жаль. І через ці вкидування в інтернет-мережу там і в ЗМІ питань абсолютно, які не стосуються декларування посадовців, втрачається ота цікавість людей. Плюс є мінус навіть в представників ЗМІ, тому що робиться такий дайджест. О, хтось подав декларацію, задекларував перше, друге, третє. Не робиться чіткий аналіз. Так? І щодо декларування нас, не є питанням декларування нас як громадських активістів, є питання авторитаризму, тому що це декларування вводиться ще жорсткіше, ніж в нашого злого сусіда Російської Федерації, це по-перше. По-друге, це дискримінація, тому що чому саме ми, і хто би дав на сьогодні мені визначення організації, яка от займається питаннями з питань, питаннями запобігання і протидії корупції. Нема такого визначення. Тобто зараз можна кожну організацію, яка візьме якийсь запит, підписати під цю норму. Плюс мають декларувати люди, які з нами співпрацюють. Тобто я сьогодні, що роздрукувавши напрацювання свої, щоб прийти до вас в ефір, купила пачку паперу. І та людина, яка мені цю пачку паперу продала, має подати декларацію. Питання номер два. А чому ті, хто приходять на публічні закупівлі, так, допорогові закупівлі, підписують просто десь так само в кабінеті, тому що пороги є і вони, допороги працюють, вони не звітуються. Вони споживають бюджетні кошти і вони не звітуються. В той же час мої кошти, там, чи це міжнародних донорів кошти, чи це навіть наші власні кошти, так, як ентузіастів. Я маю змушувати когось працювати. У мене знайомі в Харкові місяць не могли знайти приміщення, щоб організувати захід. Тому в тому і питання. І плюс, відбувається будь-яке бажання людей працювати в будь-яких громадських радах. Так, можна говорити, що совковість, там, що воно не ефективно, але там збираються люди. І в потрібний момент цих людей набагато легше зібрати, ніж зібрати тих, хто розкиданий там в своїх кабінетах там, чи дома працює. В тому і питання. Нас просто хочуть вбити і просто хочуть відвести від декларації. Тому давайте сьогодні не будемо углублятися в декларування громадських активістів. Ми будемо відстоювати, тому що ми от зібрали 80 підписів і будемо передавати і на київський рівень влади, і до обласних депутатів будемо звертатися, щоб вони показували свою позицію. Ми свою позицію, звичайно, показуємо. Вводиться декларування, вводиться всім. І тоді ми не будемо відчувати те, що ми якісь не такі. Я зрозумів. Я ще хотів би додати, з вашого дозволу, стосовно електронних декларацій. А от чому вони перевіряються вручну? Навіщо тоді електронні? Можна було здавати всім паперові, і нічого нового не сталося. Насправді електронна декларація задумувалась для того, щоб її було легко обробити. У нас більше 100 відкритих реєстрів, і я думаю, що у нас в Україні одні з найкращих програмістів. І, наскільки я знаю, є написана програма, яка автоматично співставляє декларацію чиновника з деклараціями, з тієї інформації, яка є у цих реєстрах, причому навіть відкритих. От. І одразу можна побачити неспівпадіння, що не задекларовано, звідки кошти з'явились і так далі. Тобто це була б справа 10 секунд, а потім вже, коли видно, що є неспівпадіння в декларації, тоді вже перевіряти детальніше. А так зараз вручну перевіряється, і ми ніби в кам'яному віці живемо, електронні декларації, але ми перевіряємо вручну. Чому насправді склалася така ситуація? Тому що програма, яка розроблена для цього, вона ще не юстована. От
чомусь не можуть поставити підпис, щоб використовувати цю програму для перевірки. Ну і, наскільки мені відомо, що в НАЗК ще досі не перевірили декларації народних депутатів, а їх в нас, якщо не помиляюсь, 450. А декларантів зараз трошки менше, 320. Ну, да, трошки менше. А декларантів у нас буде майже мільйон. До речі, ще цікава ситуація склалася з декларантами, що насправді держава не знає, скільки у неї державних чиновників. Тому що очікували набагато меншу кількість декларацій, а тут виявилось, що декларантів більше. І ну, питання до держави, чому у вас немає кількості людей, яким ви платите гроші, єдиного якогось реєстру. Такого немає. Ну, і питання, як приймалися зміни до закону і так далі, і хто має подавати, хто не має. Але разом з тим є ж і паперові декларації, які також здаються. І я так розумію, Віктор Іванович, податкова, ну, Державна фіскальна служба, так. Зараз так правильно називається, але так. Ми всі звикли говорити податково. В ручному режимі це все перевіряє? Ні, податково перевіряє, застосовуючи якраз інформаційні бази, і щороку робить це досить результативно, тому що ми бачимо, навіть не тільки тих, хто подав декларації, ну, якраз то, що стосується податкової кампанії, а й тих, хто не подав. І потім вертаються до тих осіб вже в формі проведення перевірок і відповідного примусового стягнення незадекларованих податків. Олексій, було запитання? Так. Так, ви кажете, робота була результативна. Так. Які результати? Результати перевірки за цей один рік? До нарахованих, якраз що стосується несплати податків, так. Ну, я десь близько, не близько, а більше мільйона гривень до нарахованих податків. А сплачено фактично? Ну і сплачено, звичайно, якщо донараховано, то сплачено, тому що існує ж і виконавча служба. На вашу думку, що заважає у такий спосіб працювати відповідальним особам, які мають перевіряти таким чином електронні декларації посадових осіб? Оскільки зараз по суті займається перевіркою декларацій, займається дві структури. Ні, так. Ми вели мову про всіх інших. Ми так? Так. Про всіх ми інших. Маємо на увазі всіх інших, да. Всіх інших ви перевірили дуже швидко, дуже чітко. Тому що це нарахували 1 мільйон їм сплатити до додатково. А моє питання: що заважає, от на вашу думку, так само чітко, ефективно працювати тим, хто має перевіряти державних службовців. Я думаю, що тут нічого не заважає. А чому не перевіряють? Тут треба один рік і немає жодного результату. Треба бути професіоналом, очевидно. Тобто ви кажете, що вони не професіонали? Ну, я не можу казати, я просто кажу, що потрібно бути. А які вони вже, це оцінювати вже, ну, не нам з вами, а в цілому. А що нам всім робити в цій ситуації? От я думаю, от ми говорили про громадські інституції, я думаю, що вони в нас на Хмельниччині, ну, не те, що думаю, я переконаний, тому що і наша служба працює, в нас є громадська рада, це в нас досить активний сектор громадянського суспільства, і ми на нього можемо розраховувати. Знову ж таки, як рятівне коло, є громадські організації, громадські активісти. Ну, так? І це як сегмент, які мають виконувати функції ті, які мали б виконувати функції відповідальні посадові особи, так? Ну, буває і так. Для порівняння, от ми сьогодні говорили, чому от такі погані результати. От ми за 15 рік ми перевірили електронних декларацій 358 чоловік, тому що принесли з собою таку інформаційку. Це за підсумком 15-го? Так, це за 15 рік, так. І подали 28 реакцій заяв і в НАБУ, і в НАЗК. Потім НАБУ через те, що воно не має повноваження, перенаправило на НАЗК. На даний момент у мене є от пачка відписок від НАЗК, що ми... Це на той момент, коли в них було методики перевірки. Зараз вони по ідеї мали б перевіряти. Це вже при тому, що це людина вже сіла, перевірила, людина вже описала все, що вона знайшла. Це тільки взяти просто і перевірити. Тобто вже акценти наведені. На даний момент НАЗК перевірило 70 декларацій в загальному, це по всій Україні. По всій Україні. І ну, це для мене це смішні результати за от 16 рік. То я взагалі не знаю, чого чекати в другій хвилі декларування, тому що там були в нас сотні тисяч, так, а зараз будуть там мільйони посадовців, які декларуються. І що вони потім будуть робити, ну, невідомо. Питання ми так детально вивчали, тому що... У мене запитання, а за яким критерієм ви там скаржились чи подавали якісь по якимось декларації? Що вас в них, там, я не знаю, викликало сумніви, так?
Ну, критерії, звичайно, ми відбирали тих, в кого є готівка. Тому що порівнюючи, ми брали і паперові декларації про можливості 13-й рік, найчастіше 14-15-й рік. Були і ми, багато неспівпадінь. Ми могли побачити чітко, що людина заробляє так стабільно там якусь суму, і тут в неї так під подушкою дуже велика сума. І зразу ця декларація підпадала під от таку зону, що ми реагували. Так само по майну. Майно так само дуже було цікаве, тому що багато хто згадував, що в нього земельні ділянки є там десятками, що в нього нерухомість є. Так, дехто згадував. Зараз, до речі, цікава тенденція. Зараз деякі посадовці, вони навпаки засвоюють оці от готівкові кошти, вони переводять їх в нерухомість. Ну, напевно, що це в нас в Україні тенденція збереження, так? Мати краще там машину-квартиру, чим мати готівку, яка буде в очі різати. Деякі посадовці зараз розводяться. Наприклад, я не знаю чому, але от народного депутата Бондара Віктора Васильовича з декларації зникла дружина. Не радій так. Ну, я не радію, але я, ну, мені шкода, я не знаю, що так могло вплинути на міцну сім'ю. Тому дуже-дуже цікаво. І, я кажу, дружини стають дуже багато заробляти, починають. І тому, ну, на даний момент дуже багато реакцій, які можна показувати. При тому, що в 16-му році ті люди, які подають в другий раз вже декларацію, вони вже 100% можуть нести відповідальність. Ну, наскільки ми так зрозуміли, в 15-му році за 15-й рік важко було притягнути до відповідальності. Зараз же, маючи таку стартову площину, ми можемо порівняти, що і як змінилося. Тому що, повірте, в народних депутатів гірше не стало. Люди задекларовують нові бізнеси, нові об'єкти. І тому, в принципі, є на що реагувати. На жаль, крім нас на даний момент, мені здається, більше ніхто не реагує. Але це нам. Але набагато простіше державні фіскальні служби побачити, чи з цих коштів протягом десятки років були сплачені податки чи ні. Ця ж інформація є. Вона не це закрита. За умови, вона що є бажання. Все. Чи був бізнес цієї людини, чи не було. Ну, тим більше, якщо немає бізнесу, звідки кошти. Одне запитання. Я зараз наведу деякі приклади. І от мені просто цікава от позиція громадських активістів. Чи це сумнівний, на ваш погляд, декларація чи ні? Михайло Загородній, голова Хмельницької обласної ради. Жив на одну заробітну плату, заробив 170 тисяч, це в 16-му році, його дружина на пенсії. Продали вони два автомобілі за 564 і 547 тисяч гривень і придбали одну машину, потім за ці гроші, ну трошки, правда, дешевше, 785 тисяч гривень. Міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Семашкевич жив, по суті, на одну зарплату 233 тисячі, отримав якийсь відсоток у Приватбанку майже 2 тисячі, його дружина зарплата. Має одну квартиру, один будинок, одна земельна ділянка, один гараж. Микола Мельничук, міський голова Старокостянтинова, жив на одну зарплату 171 тисяча, плюс зарплата його дружини та пенсія, це десь 60 тисяч майже. Має квартиру та гараж, ну і плюс один автомобіль ВАЗ-2108. Тобто, я вам перерахував людей, яких немає ніяких там... станом на сьогодні. Станом на 16-й рік. Так. Це декларації за 16-й рік. В них немає ніяких там грошей на депозитах, в них немає нічого. Тобто, чи варто ці декларації перевіряти? Ну, дійсно, варто. Звичайно, варто. Треба побачити. І попередній період, який був, 13-й, 14-й, 12-й, 11-й рік. Хто це має робити? Все ж таки. Ця вся інформація є в Державній фіскальній службі. Вона є. Тоді питання, для чого НАСК? Звичайно, тоді не потрібні антикорупційні органи. Ми можемо, звичайно, не потрібні. За дорученням не потрібні, оскільки коли впроваджувала система є декларування, не передбачалось активної участі громадського суспільства. Механізм виписувався таким чином, аби система була автономна. А зараз ми бачимо, що вона не працює. Ми думаємо, що це питання до Верховної Ради. Я приймаю. Ні, і досить дивна ситуація. Державна фіскальна служба знає все, в них вся інформація є, але вся країна сидить і мовчить. Говорять лише громадські активісти. Ці декларації, і це добре, що ви говорите. Ці декларації, вони можуть бути цікавими, і вони 100% можуть бути цікавими, тому що ми можемо не тільки дивитися, що є в декларації, ми можемо перевірити, ну, ми це точково
виплачуючи певні кошти за виписки. В той час контролюючі органи, як НАЗК, там, НАБУ, в них є доступи до реєстрів, в них є ідентифікаційний код, який ми не знаємо. Так, те, що немає в громадськості, я зрозумів, лише 10 секунд, будь ласка. Хочу ще додати до цього, щоб не все було так пасмурно і погано, тому що нічого не працює, що мало би працювати. Те, що насправді ці декларації потрібно роздруковувати і перед виборами запитувати своїх депутатів, звідки в тебе ці гроші. Оце буде найбільш дієвіше. Це, мабуть, зараз так, є. Дійсно. Що ж, я дякую всім, хто цих 35 хвилин провів разом з нами. Для вас працював Володимир Гадинський, Оксана Фіновська. Дякую, до зустрічі.